Тим часом самому британському прем'єру загрожує вотум недовіри. І це за місяць після вступу на посаду. Хто сумнівається у здібностях Бориса Джонсона та чим це може обернутися для держави? Розповість Світлана Чернецька. Ще й місяця не минуло, як прем'єр-міністром Британії став Борис Джонсон. Однак проти нього вже готують заколот у парламенті. Опозиція збирає голоси для висловлення вотуму недовіри очільникові уряду. Депутати, невдоволені його обіцянкою, Брекзиту за будь-яку ціну. Адже вихід з ЄС без угоди відчутно вдарить по економіці країни та торкнеться кожного британця. Якщо парламент проголосує за висловлення вотуму недовіри прем'єрові, йому доведеться розпустити уряд та сформувати новий. А якщо Джонсон не погодиться, країну очікують дочасні вибори. Я не хочу дострокових виборів, адже вірю, що вкрай важливо здійснити Брекзит і відкрити нові можливості для країни, які обіцяв прем'єр-міністр. Тому ми зосереджені на тому, щоб забезпечити порядок для виходу із ЄС 31 жовтня. Наразі парламент порожній, депутати у відпустці. То ще принаймні до вересня Джонсон може бути спокійний. На відміну від мільйонів британців. За даними опитування фінансової компанії Premium Credit, кожен п'ятий житель королівства запасається харчами та ліками. Люди бояться, що після жорсткого Брекзиту виникне дефіцит товарів і ціни істотно зростуть. Дехто витрачає до 1000 фунтів, щоб заповнити свої комори в очікуванні чорного дня. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».